вітаю вас, дорога церква. Я рада вас бачити на цьому місці, рада, що ми всі тут знаходимося. Прошу повернутися одне до одного і привітати одне одного зі словами «Наш Бог – великий Бог». Також я хочу поділитися з вами словом. Це Римлянам 8:28. Там написано, що при тому ми знаємо, що любящим Бога, призваним по Його ізволенню, все содействует ко благу. Дійсно так, що наш Господь показав прикладом жертви Ісуса Христа, що яка б не була критична ситуація, дійсно, будь-яка ситуація, Господь все держить під своїм контролем і все може обернути на добро. Тому дякую Богу за це, і давайте звершимо молитву за благословення нашої помісної церкви. Дякую нам, Господь, дякую тобі, Господь Боже наш. Боже, прошу тебе, благослови, Господь, це служіння, Боже. Будь з нами, Господь Ісус, во ім'я Ісуса Христа, Господь Боже. Ми віримо, що будь-яку ситуацію, Господь, ти держиш під своїм контролем, Господь. Боже, прошу тебе, дай наше серце мир, Господь Боже, веди нас, Господь Боже, дай нам твій святий спокій, Боже, во ім'я Ісуса Христа, Боже. Ми дякуємо тобі, Господь, за все, за будь-яку ситуацію в нашій житті, Господь. Ми віримо, що ти, Господь, вседержитель, що ти держиш все під контролем, Господь наш. Слава тобі, Господь Ісус, слава тобі, вся честь і хвала. Амінь. Давайте будемо прославляти нашого Бога і кричати, що кожен день на устах наш. Ми віримо. Знай, ты не подашь, не оставишь меня, знаю, будешь хранить.
моя любимая церковь, мы приветствуем вас. Мы бы хотели представить сегодня видео Ситизона. Мы его увидели в воскресенье, и мы бы просто хотели его освежить в памяти нашей, и, может быть, напомнить и показать тем, кто его не видел еще. В этом видео мы хотим показать, что подростки, они думают намного по-другому, чем нам кажется. Вот даже зная по себе и видя, так, когда мы становимся старше, наше мышление и наши принципы какие-то, наши моральные устои, они меняются. И мы просто начинаем забывать, какими мы были раньше и что мы делали. И мы просто начинаем не понимать наших детей и подростков. Но в этом видео мы хотим сказать, что они действительно думают по-другому, и действительно они могут думать по-другому и думают больше, чем мы. И иногда даже глубже нас. Вот, и передаю микрофон Алине. Тишина, все ровно. Слышишь стук своего сердца, тысячи мыслей. Ведь ты в своем мире, никто не вправе тебя тревожить. Никто не вправе задавать тон твоей жизни. Никто не вправе диктовать тебе правила. У тебя свой мир и свои правила. Но стоит подняться чуть выше, и ты увидишь, что в мире есть не только одна твоя комната, есть целые дома. Поднимись чуть выше, и ты увидишь города, ты увидишь множество дорог. Иисус стоит на самой большой дороге, Он стоит на всех перекрестках твоей жизни, Он стоит и ждет тебя. Боже, помоги прожить так, чтобы идти по твоим голосам, по твоим шагам, по твоим словам. Ты слышишь? Просто идти и служить. Пусть будет хотя бы один человек, которого ты бы лично вытащил из болота и помог встать на ноги. Не отворачивай глаза, смотри на этих людей и говори, что у них есть надежда. Просто иди и служи. Давайте обратим внимание на экран. Come on! Let it rain.
Давайте встанемо. Зараз у нас буде особливий час, коли ми зможемо поклонятись нашому Богу. Знаєте, наш Бог чуйний, милостивий, Він завжди чує нас. Він ніколи не відвертається від нас. В Ісаї 41 главі в 9-10 вірші написано: «Ти, которого я взяла от концов землі, і призвал от краю її, і сказав тебе, ти мой раб, я избрал тебе і не отвергну тебе, не бойся, ибо я с тобой. Не смущайся, ибо я Бог твой, я укреплю тебя и помогу тебе, и поддержу тебя десницей правды моей». Бог вибрав нас, саме нас, і завдяки йому ми можемо стояти тут. Завдяки йому ми маємо наше життя. Може, у нас є проблеми, але завдяки йому у нас є ноги, руки. У деяких людей їх немає. В Біблії написано, що Бог, коли ми стали на краю землі, повністю в гріху, Бог взяв нас за руку і сказав: «Ти мой раб. І я ніколи тебе не відвергну від себе. Я буду любити тебе таким і міняти тебе». Бог любить кожного, Бог чує кожного. І несмотря на всі наші ситуації в житті, Бог говорить: «Не бійся, бо я з тобою». Знаєте, в моєму житті було багато проблем, але завжди зі мною був поруч Бог. Завжди я відчувала, що Він обіймає мене і говорить: «Та не парся, все буде хорошо». Знаєте, давайте в цьому поклонінні скажемо Богу: «Я дякую за те, що ти в мене є». Можливо, в мене там куча проблем на роботі, там в школі, на учобі, але у мене є ти, якого багатьох немає. Багато людей ще не пізнали Бога, але ми віримо, що скоро вся країна буде знати нашого Бога. Давайте просто поклонятись Богу і дякувати йому за те, що в нас є прекрасне життя, за те, що в нас є цей храм, де ми можемо просто повністю віддаватися в руки Божі. Давайте будемо поклонятися нашому Богу. Yeah.
Алілуя, наш Господь, ми провозносим Тебе в цей вечір. Ми славимо Тебе і поклоняємося Тобі. Ти воістину ближчий до нас, як наш власний подих, бо Ти є той, хто дає цей подих. Ти є наше життя, Ти для нас усе. І сьогодні ми настільки вдячні за те, що Ти вибрав нас, полюбив, омив кров'ю свого Сина Ісуса Христа і дав нам нове життя. Спасибі Тобі, наш Бог. Сьогодні, Господь, ми молимося в Твоє святе ім'я, довіряючи Тобі все, що тривожить нас, довіряючи Тобі все, що радує нас, довіряючи Тобі все, що є у нашому житті. Спасибі Тобі, Боже наш, слава, честь, хвала Тобі одного. Ти наш Бог, Ти наш Батько, Ти наш Отець, Ти наш Спаситель, Ти наша надія, Ти все для нас. Тому, Господи, благослови нас сьогодні. Як Батько, обійми нас своєю любов'ю. Як Батько, потіш наше серце. Як Батько, ісціли наші рани, ісціли наші хвороби. І покажи нам вихід, і надію, і майбуття. Ми надіємося на Тебе во ім'я Ісуса. Церква, ми будемо молитись зараз за наші потреби, однак, перш ніж ми звершимо молитву, я хотів би сказати декілька відкриттів, які Бог дав пасторам перед служінням, коли ми молилися стосовно цього вечора. Бог показав, що є люди, які прийшли з тривогою, і ви не можете знайти спокій, ви не можете заспокоїтися. Сьогодні Господь говорить: «Мир мій даю вам». Це буквально сказано цитата зі Слова Божого. «Не так, як світ дає, я даю вам». Тому прийми мир Божий в своє серце, не ззовні від якихось обставин, а просто з неба, від Господа. Незважаючи на обставини, ти можеш бути в мирі і спокої. Бог також показує, що є людина, яка прийшла на це богослужіння, у вас великі борги. Це дуже гнітить вас. Бог говорить: «Я твій Бог, не бійся, не турбуйся, надійся на мене, ти побачиш славу Божу». Ще одне відкриття подібне, можливо, це навіть стосується однієї людини, а можливо різних, що є люди, в яких є великий борг за комунальні послуги. І в найближчий час, буквально декілька днів, Бог благословить вас фінансово. І Бог дає це слово вам як попередження. Коли прийдуть фінанси, головне, щоб ви не забули, що ці фінанси конкретно на виплату боргу. Щоб ви не забули і не витратили їх на щось інше. Конкретно Бог дає вам зараз це попередження. Не забудьте, не втратьте цю можливість розрахуватися. Також Господь хоче зцілити душевні рани, які нанесли рідні і близькі. Можливо, когось поранили близьких прямо в серце, в душу. Сьогодні прийми слово від Господа, що Бог хоче зцілити вас, і щоб ви могли прийняти благодать, простити, відпустити і загоїти ці рани. І ще два останніх відкриття. Бог говорить комусь, що недавно Він відмінив вам страшний діагноз. І Бог бажає, щоб ви не мовчали про це, а більше розказували і свідкували про це чудо. Бог дав вам чудо не тільки для вас, а для того, щоб ви ділилися ним. І також сьогодні Господь буде руйнувати, ніспровергати, ламати твердині, які є в нашому мисленні. І після цього дуже важливо, коли ви сьогодні приймете обновлення мислення, я розумію, що це стосується слова, яке буде сьогодні лунати, дуже важливо, щоб ви могли ходити в цьому оновленому мисленні і почати по-іншому дивитись на ті речі, які Бог хоче поміняти в вашому житті, в вашому сприйнятті. Давайте ми зараз помолимося, і якщо це слово стосувалося вас, прийміть його як від Господа, а ми помолимося за наші потреби. Отець, ми молимося в ім'я Ісуса Христа за кожну записку, за кожну потребу, яка зараз покладена на цієї корзини. І ми вірою просимо, Господи, яви свою силу, яви свою славу, яви свою милість. Ми надіємося на Тебе, наш Бог. Ми надіємося на Тебе, наш Господь, наш Батько, наш Отець, наш Спаситель. Ти є абсолютно все для нас. І тому, Господи, сьогодні ми благословляємо Твоє святе ім'я, і ми просимо, благослови во ім'я Ісуса кожну записку, кожну потребу, благослови кожну ситуацію во ім'я Твоє святе. І наповни сьогодні серця нашим миром, наповни сьогодні серця наші Твоїм божественним спокоєм. Хай зціляться душевні рани, хай прийде прощення і оновлення відносин. Хай прийде, Господь, звільнення від всякого ярма і всякого внутрішнього рабства, яке поневолює нас. І ви сьогодні силою славу Твою. І в продовження цього служіння благослови нас. Ми дякуємо Тобі, Господь, за те, що Ти сьогодні з нами, за те, що Ти сьогодні покриваєш нас своєю милістю. Ти наш подих, Ти хліб життя, Ти наша сила і слава. І Тобі вся честь і хвала, все поклоніння во ім'я Ісуса Христа, во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Давайте ми прославимо Господа. Слава Богу нашому. Дякую, група прославлення, дякую, музиканти.
Дякую нашим підліткам. Давайте більше оплесків для підлітків. Слава Богу, слава Господу за те, що підлітки можуть служити. Дякую. Сідайте, будь ласка, браті і сестри, ми присядемо на деякий час, перед нами ще одна молитва. Але перш ніж ми помолимося, хочу декілька слів лише сказати. Сьогодні нам служив наш підлітковий клуб City Zone. Вони презентували своє служіння недавно на молодіжній конференції цим відеороликом, але не всі з нас були на молодіжній конференції, тому дуже цікаво, вірю, було подивитися. І дякувати Богу, що наші підлітки в самий вибухонебезпечний період свого життя, бо підлітковий вік дуже непростий, але вони можуть бути в церкві і служити Господу. Давайте ще раз Богу слава віддамо. Дякуємо Господу за підлітковий клуб, за наших підлітків, за наших дітей. Хочу зробити буквально декілька оголошень, і ми помолимося за Україну. Перш за все, хочу сказати про те, що на цьому тижні у нас буде виїзд на наставництво 2. Ми будемо виїжджати на друге наставництво в Радомишль, наш молитовно-оздоровчий центр. І в нас будуть виїзна школа, виїзні семінари, молитви. Я вірю, це буде дуже хороший і благословений час. В нас буде виїзд в четвер, п'ятницю, суботу. І хто їде автобусами, ті, хто їдуть автобусами, в автобуси відправляються від храму о 16-й годині в четвер. Тому автобуси, хто зарані говорив, що він їде автобусом, від храму о 16-й годині автобуси будуть відправлятися. Хто їде своїм ходом, бажано, щоб ви були о 6-й годині вечора вже в Радомишлі, вже були в молитовно-оздоровчому центрі, оскільки о 6-й вже вечеря, а о 7-й – служіння. Також хочу нагадати про те, що в нас з сьогоднішнього вечора починається наша черга посту і молитви протягом грудня. Сьогодні заступають свою молитовну зміну райони Юри Бабинця, якраз підлітки наші благословені, район пастора Ніни Савочки. 5-го починають поститися райони Віктора Шимченко, Петра Кочугурного, 6-го Ані Поначівної і Саші Савочки, 7-го Олі Галкіної і Наумен Колесі, 8-го район Іванової Оксани, Іванова Євгена, 9-го Мачелянська Іра, Полошкін Артем і 10-го Безрукрає Цивілюк Володя. Графік посту є на дошці оголошень. Будь ласка, дивіться, коли ваш район перебуває в пості. І я хочу озвучити ті потреби, за які ми будемо поститися в грудні. Перші дві потреби є незмінними у нас. Це молитва за благословення єпископа Пилипа Савочки, Божий захист, здоров'я, сім'ї та служіння, та молитва за благословення пастора помісної церкви. Третя потреба відповідно до теми місяця. У нас грудень місяць буде називатися і вже розпочався як місяць обновлення духа. Тому ми будемо молитися за обновлення особистої та церковної молитви, за хрещення Святим Духом і за спілкування із Богом, щоб було оновлення в цих сферах. Також ми будемо молитися, четверта потреба, за всі святкові служіння. За річну звітну конференцію, яка буде 18 числа, різдвяний концерт, який буде 28 грудня, і також за святкування Нового року. І ще дві потреби – це потреба помісної церкви і потреба нашого міста. Як потребу помісної церкви ми вписуємо молитву і за виїзне наставництво 2, за тих наших братів і сестер. Нас виїжджає трошки більше 100 чоловік, тобто практично на сьогоднішній день це майже 10-та частина всіх членів церкви. Ми поїдемо і так як наставництво 2 – це особливий час для роботи Святого Духа в серці, ми внесли це в потребу, щоб ми могли пропустити, промолити цей час. І також потреба міста. Ми, знаючи, що особливо останній місяць, ми так дуже ревно молилися за місто, і в цю суботу у нас був прекрасний молитовний обхід навколо міста Вишневого, тому ми замість потреби міста, ми впишемо потребу за нашу країну, ми впишемо потребу за те, щоб буквально звучить так, проти кровопролиття та за мир в Україні. Будемо молитися за нашу країну. Але я хотів би вже, щоб завершити попередній цикл молитов, хотів би подякувати, браті і сестри, всім, хто молилися за місто Вишневе. Хотів би подякувати всім. Нас близько 100 чоловік вийшло на молитовний обхід в суботу, в 5 годин ранку. В холодний, сирий ранок ми вийшли. І скажу вам, як один такий, вибачте, як спецназ.
одним таким загоном, дуже дружним, ми пройшли, і десь приблизно за півтори години, трошки більше, ми обійшли все місто наше з молитвою. Я хочу подякувати. Братця, сестра, можна побачити, хто був на молитовному обході? Ваші руки. Спасіба. Давайте Господу славу віддамо. Дякую щиро за молитву. За молитву за місто. Ми молилися за дві речі. Ми молилися, щоб в місті було добре жити, щоб місто було безпечним, благословенним, процвітаючим. А друге, щоб люди в цьому місті спасалися і каялися. Як я люблю повторювати, щоб з нашого міста було важко попасти в ад. Щоб кожна людина, яка живе в цьому місті, почула Євангеліє. І ті, хто приймуть його, вони прийшли до Господа. Ну і скажу вам, буквально це співпало. Ми не знали цього, але співпало. Фактично наш молитовний обхід, він співпав майже по часу із подіями, які були якраз зранку, в 4-й годині ранку на Майдані Незалежності, якраз в ніч з п'ятниці на суботу. І ми думали, можливо, перенести молитовний обхід. Ну ми вже розуміємо зараз, що якби ми його перенесли, то вже було б не актуально за Вишневе молитися, бо зараз треба молитися вже за всю Україну. Але помолившись за наше місто, ми тепер стоїмо в проломі за державу. Я хотів би, щоб ми могли молитися. Ми не молимося за якусь політичну, конкретну якусь ситуацію, там мається на увазі, щоб в одну чи в другу сторону, чи за якусь конкретну силу, чи за якусь конкретну політичну позицію. Ми молимося, щоб в Україні був мир, щоб людям було добре жити, і щоб саме головне, щоб не проливалася кров. Щоб не було розбруту, щоб не було ворожнечі, щоб не було цього протистояння, щоб Бог дав мир на Україну. Знаєте, так хочеться. От в мене така молитва в серці. Ми зараз вже будемо молитися, але я хочу сказати, я дуже сильно ревную за те, щоб от в нашому поколінні, можливо, або хай навіть як ми цього самі не побачимо, може в поколінні наших дітей, щоб зламалися ось ці віковічні проблеми, які є в нашому народі. Знаєте, одна із проблем, яка є в Україні, називається просто розбрат, зрада, ворожнеча. Тисячу років історії, починаючи з Київської Русі, з удільних княжеств, коли ділилися, коли сварилися, коли князі... Знаєте, от, ну, вибачте, трошки маленький відступ історичний. Я дуже люблю історію, маленький історичний відступ. Був князь Володимир, єдиний князь. Вже його діти перегризлися, перебилися. Ярослав Мудрий прийшов до влади. Тобто до влади приходили двома способами. Треба було або миритись, договаритись, ніхто не хотів, або повбивати просто конкурентів. Ярослав Мудрий прийшов до влади, потопивши все в крові. І таким способом став мудрим. От, хтось, може, не знав. Да? Отакий от Ярослав Мудрий. Таким способом прийшов до влади. А вже його діти знов пересварилися між собою. Цьому прокляттю тисяча років. Я скажу, і це повторюється. Знаєте, а звідки приказка взялась? Де два українці, там три гетьмана. Де тільки сварки. Козацька доба, сварки, розбрат. Один одного продали. Туди, сюди. До тих. Рвуть, діляться. Я просто, знаєте, я відчуваю цей тягар на серці, це брем'я на серці, молитви, щоб Бог дав єдність на Україну. Щоб ця багатостраждальна країна, ця багатостраждальна земля, щоб люди на нашій землі, вони нарешті зрозуміли, що ми всі брати. І не було ворожнечі, щоб брат не піднімав руку на брата, щоб не було цих сварок, щоб припинилося це все. Давайте ми будемо молитись, браті і сестри. Вірю, що молитва може багато. Давайте ми встанемо. І, як говорив в неділю пастор Пилип, є тільки один спосіб опустити небеса на землю – це молитва. Є тільки один спосіб, щоб воля Божа, яка досконало і весь час виконується на небі, а на землі виконується епізодично і не завжди, щоб ця воля Божа здійснювалася на землі. Давайте молитись про волю Божу для України. Давайте ми піднімемо наш голос. Господь, ми молимося во ім'я Ісуса. І наша молитва сьогодні – це молитва дітей Твоїх, які поселені конкретно на цю землю. Господи, ми сьогодні молимося за нашу країну. Ми сьогодні молимося за те, щоб Твій божественний мир прийшов на нашу землю. Господи, хай буде викорінене все, що не насаджено Тобою. Хай буде викорінені ось ці зерна ненависті, злоби, розбрату, протистояння, конфлікту. Хай, Господи, будуть вирвані всякі нечисті речі, які диявол хоче зробити для України. Ми просимо, Господь, хай припиниться ворожнеча, хай припиниться ненависть, хай буде добро, мир і любов поміж Твоїми дітьми, поміж населенням в нашій країні, поміж людьми, які живуть тут, в народі. Ми просимо, Господь, хай припиниться кровопролиття, хай припиняться бійки, хай, Господь, щоб не було, хай буде мир. Ми молимося про мир, це Твоя воля, Царство Боже, це праведність, радість і мир. Наша молитва про мир, про Царство Боже на Україні, про атмосферу миру. Порозуміння, добра. Ми просимо, Господь, помилуй нашу націю, помилуй наш народ. І хай, Господь,
те, що, можливо, вже тягнеться віками, воно нарешті зупиниться. Господь, щоб ми побачили славу Твою на цій землі, щоб ми побачили правду Твою на цій землі, щоб ми побачили добробут людей і глибоке покаяння Твого народу на цій землі. Ми молимося во ім'я Ісуса, і ми благословляємо українську землю, ми благословляємо владу на Україні, ми благословляємо людей в Україні, ми благословляємо, Господь, незалежно від політичних уподобань, ми благословляємо народ України, ми молимося за всіх людей, які живуть тут, за всіх начальствуючих, і благословляємо наш Бог і наш Цар, і просимо, помилуй нас, помилуй землю нашу, збережи. Ми довіряємо Україну нашою молитвою в Твої святі руки. І ми просимо, Господи, хай ця земля буде землею святою. Хай ця земля буде землею, де буде царствувати Бог, і правда, і світло, і добро. Во ім'я Господа Ісуса Христа, весь народ Божий хай скаже амінь. Дякую, сідайте, будь ласка, і ми продовжимо наше богослужіння. Моліться, браття, сестри, моліться вдома. Я знаю, що ви молитеся, але хочу ще раз нагадати. Моліться, коли ми будемо збиратися на домашнє, ми будемо знову ж таки молитися за Україну. Моліться, коли ви в ранковій молитві молитеся, в вечірній молитві. Давайте просити Бога милості, просити в Господа милості. І ми бачили, правда, не один раз, коли ми молимося, Бог робить свою роботу на нашій землі. Добре, переходимо до Слова Божого. Ми сьогодні... В наступний раз у нас буде молитовне служіння, але сьогодні я хочу закінчити тему, розпочату минулого разу, про рабів і панів, або, як я її назвав, етика робочих відносин. І минулого разу ми говорили про позицію, яку Біблія дає для керівника, для того, в кого є підлеглі, для управління, що говорить Біблія для керівників. А сьогодні поговоримо трошки з позиції працівників. Я б назвав би це порадами для працівників. Ми відкриваємо Єфесянам 6 розділ і будемо дивитися з 5-го вірша. Прочитаємо 5-й, 6-й і 7-й і 8-й вірші. 4 вірша, на яких ми сьогодні зупинимося детальніше. І так, раби, Єфесянам 6:5. Раби, повинуйтесь господам своїм по плоті со страхом і трепетом. В простоте сердца вашего, как Христу, не с видимою только услужливостью, как человекоугодники, но как рабы Христовы, исполняя волю Божию от души, служа с усердием, как Господу, а не как человекам, зная, что каждый получит от Господа по мере добра, которое он сделал, раб или свободен. И 9-й вірш, те, що сказано для керівників, те, що ми читали минулого разу, міркували. І ви, господа, поступайте з ними так же, уміряє строгость, знає, що і над вами самими, і над ними є на небесах Господь, у которого нет лицеприятия. До керівників ми говорили минулого разу, що Біблія вчить умірять строгость, або, як буквально сказано в оригіналі, облишити погрози. Тобто Біблія вчить, щоб ніколи керівник не виясняв відносини з підлеглим у стані гніву. Тільки на холодну голову, тільки розсудливо, бо в стані гніву відбуваються дивні речі. Людина втрачає об'єктивність і замість того, щоб рішати проблему, переходить на особистості. Тобто ми розділяємо людину і її вчинки. Людина завжди хороша, людина завжди добра, благословена, прекрасна. Ми розбираємося з вчинками. І коли відбувається все змішування, звідси конфлікти, образи потім на керівництво і так далі, і тому подібне. І розбираючись, ми говорили, дуже важливо розбиратися за діло, строго, ясно, конкретно, але не переходячи на особистості. Завжди будучи, навіть критикуючи, бути на стороні самої людини, щоб її навчити, наставити, направити, або щось допомогти їй змінити в собі. А у випадку, знаєте, я завжди кажу, у випадку, коли щось має помінятися, у випадку, коли не міняється працівник, то міняють працівника. Якщо працівник не міняється, то замінюють його. Однак, з точки зору того, хто відповідає за якусь сферу, Біблія вчить нас уміряти строгость, пам'ятаючи, що і над нами є начальник. В будь-якому випадку, навіть якщо ти перша особа, то над тобою ще є Христос. І як би ти хотів, щоб Христос розбирався з тобою, як керівник, серцем Христа підходить до будь-якої ситуації. Це те, що ми говорили минулого разу, коротко. Тепер до працівників, поради працівникам. Дивіться, з чого апостол Павло починає. Він каже, раби, повинуйтесь господам своїм по плоті. Ми говорили минулого разу, що на той час дійсно було реальне рабство,
були раби, які перебували під ігом, під гнітом, які різними способами потрапляли в рабство. І в них були хазяї, власники їхні. До раба взагалі відносилися як до власності, як до неодухотвореної, неживої речі. З ним могли зробити що завгодно. Продати, вбити, якщо потрібно. Тобто могли зробити все, що завгодно. Але коли прийшло християнство, то Біблія почала впливати на ці відносини. І для панів було сказано, і також для рабів. Ви скажете, чекайте, ну але на сьогоднішній день ми ж не раби. Ми не раби, раби не ми. Ми вільні люди, ми працівники на своїх роботах. Ну для чого нам ці речі? Біблія говорила це на той час, але воно актуально і зараз. Скажу вам, дорогі мої, час змінився, але от, не образьтеся тільки. Багато людей на своїх роботах залишились рабами. І коли Біблія каже «раби», дуже багатьох людей це прямо конкретно стосується. Бо ви на своїй роботі пашете як раб. В чому різниця? Хочу торкнутися сьогодні непростих речей, але давайте, якщо навіть щось буде внутрі бурчати, ви дослухайте до кінця тільки, добре? Багато людей ходять на роботу як раби. В чому різниця, коли ти працівник і ти працюєш, і коли ти раб? Ви знаєте, раб в той час і зараз. Або, давайте скажемо, є ще таке слово «батрак». Колись пастор Пилип сказав проповідь «дух батрака». Дуже популярна була, особливо на Західній Україні. Всі дивилися. Дух наймита, раб. Раб робить за кусок хліба. Чого робить раб? Чого працює раб? Перше, щоб не били, доки за ним стежать, він робить. Батрак завжди робить так. Тільки, поки за ним стежать. Як тільки за ним вже не стежать, все, раб вже не робить. Раб не працює без нагайки. Раб не працює без погонича. Рабу треба, щоб постійно стояв над ним хтось, його підганяв, його контролював, тикав його носом, що не так зроблено. Людина вільна в розумі, вона працює незалежно від того, підганяють чи не підганяють, стежать чи не стежать. Контролюють жорстко, чи, можливо, десь. Вона робить, тому що вона відчуває любов до цієї праці, вона відчуває відповідальність перед Богом. Но рабу тільки, якщо над рабом не буде погонича, все, приїхали. Раб, батрак інакше працювати не буде. Йому треба постійно контролювати, тикати носом. І навіть якщо будеш тикати носом, то все одно зробить халтуру. Кому робили ремонти? Знаєте, як дуже часто, спілкуючись з людьми, які проходять через ремонти, через ремонтні роботи, вони кажуть, тільки оглянувся, тільки день не прийшов, не проконтролював. Все, гіпсокартон вигнутий, все, значить, вже там криве, там. От чого? Бо над рабом, от якщо ви взяли, якщо ви наняли раба, ви будете мати проблему. Рабу потрібно постійно стояти над ним, над його головою. Постійно, як казав мені один знайомий пастор, каже, ти знаєш, їх постійно треба, він таке слово використав, вибачте, піндаліть. Каже, якщо його не піндалити постійно, я не знаю, від чого це слово походить. Я так розумію, що це постійно, знаєте, стимулювати. От звідки взялось слово «стимул»? Слово «стимул» – це римське слово, яке пішло від поводження з рабами. Це така «стимул», оригінальне значення цього слова. Це така була довга палка з загостреним кінцем. І коли раб ішов, то ззаді йшов якийсь наглядач, погонич, із такою палкою довгою загостреним кінцем, схожою на спис, можливо. І коли раб вже йшов медленно, то стимул впирався йому в спину, і раб починав йти швидше. От кого треба постійно стимулювати? Рабів. Людину з рабським мисленням. Ми зараз трошечки глибше про це скажемо. І ось є люди, які працюють як раби. Їх не цікавить нічого. Їх цікавить одне – гроші, заробить. Що мені заплатить? Раб завжди задає питання одне, скільки мені заплатять? І ми зараз будемо говорити, заплата – це важливо, гроші – це важливо, це на своєму місці. Но раба – проблема. Раба не цікавить нічого більше грошей. Раб завжди працював за шматок хліба, і щоб не били. За шматок хліба, і щоб не били. Все, рабське щастя. Рабське щастя. Кусок колбаси, і щоб ніхто мене не бив. І все. І щоб ніхто до мене на мене не наїжджав. Все. І раб буде задоволений. Браття, сестри. Ми проводимо на роботі 40% нашого життя. 40% майже половину. І це безглуздо потратити своє життя на рабське існування. Знаєте, як негра одного спитали? Ой, пробачте, афроамериканця, пробачте. Це ж зараз політкоректність. От, я навіть не чув недавно проповідь, коли, всі знають, що Сімон Кіріньянин, який поміг Ісусу нести Христа, був темношкірий, да? І от мені смішно, коли проповідують. І ось
В Ізраїлі, це в Ізраїлі 2000 років назад, каже, і ось Симон Кіріньянин був афроамериканцем. Це в Ізраїлі 2000 років назад він вже був афроамериканцем. Ну, але ладно. І ось одного темношкірого чоловіка, який копав яму, запитують. Його запитують, кажуть, знаєш, ти от рабське мислення, я ілюструю, що таке рабський менталітет. Для чого ти копаєш яму? Він каже, я копаю яму, щоб заробити гроші. Добре, для чого ти заробляєш гроші? Я заробляю гроші, щоб поїсти. Для чого тобі поїсти? Щоб в мене була сила. Наша тобі сила, щоб я викопав следующу яму. Похоже на роботу? Зранку до вечора голкою йде на верти. Як там? Рученьки терпнуть, злипаються віченьки. Боже, чи довго тягти? Оце менталітет раба. Прийшов на роботу, дотянуть до вечора. Дотянуть до вечора. Потім тільки раб ніколи не перепрацює ні одної хвилини. Тільки стрілки на часи. Тільки, я не кажу, що треба перепрацьовувати. Я говорю про менталітет. Якщо рабу треба перепрацювати одну хвилину, він ніколи не залишиться. А чого? А що я должен? А що ви з мене хочете? А що мені за це буде? І оце раб. Оце рабське мислення. Що мені за це буде, і аби мені нічого не було. Розумієте? От дві речі. Що мені за це буде, і аби мені за це нічого не було. Тому, на жаль, як мені не прикро це усвідомлювати, 2000 років пройшло, але для декого це слово буквально стосується раби. Тепер далі читаємо. Повінуйтесь своїм господам. Повінуйтесь своїм господам. Біблія каже нам, що ми повинні, коли ми працюємо на роботі, ми повинні коритися своєму керівнику. Но коритися не просто так. Со страхом и трепетом в простоте сердца вашего, не с видимою только услужливостью, как человека угодники, но как рабы Христовы. Давайте я детальніше на цьому зупинюсь. І так, для чого ми працюємо? Тепер говорю не з позиції раба. Позицію раба я вже начебто об'яснив, наскільки міг. А тепер говоримо з позиції нормальної людини. Для чого ми працюємо? Три причини. Перше. Це дійсно ми працюємо для того, щоб заробити на хліб насущний. Якщо твоя робота не дає тобі на хліб насущний, кидай цю роботу, шукай другу. Шукай. Я не кажу, кидай зразу і сиди безробітний, а тоді починай шукати. Ще працюючи на одній роботі, починай шукати кращу роботу. Ми молилися цей місяць попередній за підвищення зарплат, ми молилися про те, щоб Бог благословив нас більшими, ми навіть ставили конкретні цифри, навіть ми чули свідоцтво, деякі люди ходили і просили, щоб їм підвищили зарплату. Це нормально, тому що дійсно перша ступенька, для чого ти працюєш? Щоб в тебе був хліб насущний. Біблія каже, хто не працює, то що? Хай не їсть. Ну якщо ти працюєш, ти маєш що? Їсти. Ти маєш право. Трудящийся достоїн чого? Пропітання. Це нормальні речі. Тому перша причина – це не хліб насущний. Але тут виникає дуже важлива ситуація. Я задав собі таке запитання. І хочу задати його вам. Якщо ти навіть на цій роботі заробляєш гроші. Я задаю тобі питання тепер. Як перевірити, ти працюєш тут тільки раді грошей, тобто тільки як раб, чи ти працюєш тут дійсно, тому що це трошки більше для тебе, ніж просто гроші? Я задам тобі запитання. Якби ти мав мільйон доларів, ти продовжував би робити цю роботу чи ні? Якби ти мав мільйон доларів, ти б ходив би на цю роботу? Ну, от з неба тобі впав мільйон доларів. Не знаю, там, бабуся з Америки якась передала тобі мільйон доларів. Ти продовжив? От відповідь на питання. Тепер друга ступенька. І так перше хліб насущний. Друга ступенька. Ми працюємо, щоб реалізувати дари і таланти, закладені Богом в нас. Це друга ступенька. Перше, ти просто, щоб заробити гроші. Но друге, це трошечки вище. Я працюю не тільки для того, щоб заробити гроші. Я працюю, бо Бог дав мені якісь дари і таланти. Коли я працюю по спеціальності, коли я працюю відповідно до потенціалу, закладеного Богом мені, це вже трошечки вище. Слухайте, люди, які працюють тільки заради зарплати, і люди, які працюють, щоб реалізувати себе, це дві великі різниці. Скажу вам, якщо людині, яка працює заради реалізації свого дару і таланту, навіть в цій сфері потрібно перетерпіти якісь тимчасові труднощі, але вона все одно хоче працювати стосовно реалізації свого дару і таланту, вона піде на деякі жертви, можливо, матеріальні, тому що для неї сам факт, що вона працює відповідно до того, що всередині неї, важливіший навіть за гроші, які вона може тимчасово втратити. Тому це друга ступенька. Третя ступенька.
Або третій фактор, або третя для чого, причина, для чого потрібно працювати. Хліб насущний, проявлення своїх дарів і талантів, а тепер третє, а це найвищий рівень, щоб досягнути вищої цілі. А ця ціль може бути будь-якою. Для християн, я вірю, ця ціль, тому що я на місці, куди мене поставив Бог, називається. Я тут, де Бог хоче мене бачити. Давайте, не всі розуміють, дивіться. Всі великі компанії, коли їх ми говоримо про ціль, всі великі компанії, будь-які, Toyota, Honda, там, General Motors, будь-які великі компанії, які досягнули успіху, Microsoft, Apple, будь-які компанії, в них була велика ідея. І вони вкладали в голову своїм працівникам, що ви не просто ходите на роботу, ви не просто прибиральниця. Я знаю одну людину, чув, верніше, про одну людину, яка працювала прибиральницею в офісі в Сіетлі, в Біла Гейтса. Вона працювала прибиральницею. Коли її питали, де ти працюєш, вона казала, я працюю на Біла Гейтса. Велика ідея. Вона прибиральниця в Microsoft. Вона прибиральниця, ну, ви розумієте, вона не просто вікна миє, вона Windows миє, ви розумієте? В неї велика ідея є. Вона участвує в великому ділі. Вона створює нове програмне забезпечення. Бо люди, які ходять по цим коридорам, де вона прибирає, вони створюють програмне забезпечення для величезних обсягах, для величезної кількості комп'ютерів. Людини велика ідея. Я чув недавно також, що Стів Джобс, покійний вже засновник і президент компанії Apple, це що придумав всі ці iPhone, iPad, правда, iBolid до нього придумали, а от все, що остальне, там, iPhone, iPad, iPod, оці ці от Стів Джобс. Коли він приїжджав на роботу, з ним боялися їздити в ліфті. Він їхав в ліфті 20 секунд. За цей час, доки він їхав в ліфті, люди, які попадали поруч із ним, вони, як правило, після того, як вони 20 секунд проїхали зі Стівом Джобсом, отримували звільнення. Зразу. 20 секунд в ліфті з Стівом Джобсом, і ти звільнений. Він задавав людям одне просте питання. Коли людина їхала з ним в ліфті, він задавав їм питання, чого ти сьогодні їдеш на роботу? 20 секунд, і питання, чого ти сьогодні їдеш на роботу? Відповіді на це питання було достатньо, щоб людину звільнити. Варіанти відповіді. Я хочу задати вам питання, чого ти сьогодні прийшов на роботу? Чого ви сьогодні ходили на роботу? Перше, бо це моя робота. Друге, бо мені треба гроші. Третє, да, бо це мої дари і таланти. Знаєте, яку відповідь чекав Джобс? Тільки в одному випадку він людину не звільняв. Коли йому казали, бо я хочу створити найкращий смартфон у світі. Все. Велика ідея. Він заражав людей цією ідеєю. Він каже, ми ходимо на роботу в Apple, ми створимо найкращий смартфон у світі. От тоді вони працювали над айфоном. Ми створимо найкращий... Це не в цілях реклами, у мене немає айфона, до речі. Це не в цілях реклами, але компанія, яка сьогодні піднялася в топ. Ще 10-12 років назад Microsoft обганяв їх дуже сильно. Але сьогодні ситуація радикально змінилася. Чому? Знайшлася людина, яка почала заражати людей загальною ідеєю. Чого ти ходиш на роботу? І кожний працівник мав сказати, я ходжу на роботу, тому що... І велика ідея. Давайте простіше скажу. Вчителька може прийти на роботу, перше, бо це її робота, вона ненавидить дітей, терпіти їх не може. Вона кричить на них. Я ні про кого зараз не розказую конкретно. У мене мама вчителька, я виріс в учительській. Пів мого дитинства пройшло в учительській. Скільки я бачив за перші свої 5 років життя в школі, я стільки за все своє дальше життя, коли вчився, не бачив. Вчителька, вона терпіти не може, але вона ходить на роботу. Чого? Бо їй треба за щось жити. Варіант 2. Вона любить дітей. Це вже вища сходинка. В неї є дари і таланти до цього, хист до цього. Вона хоче займатися з дітьми. Супер. Варіант 3. Вона ходить на роботу, бо в неї є велика ідея. Вона розуміє, я вирощую нове покоління. Я вкладаю у них цінності. Я вирощую майбутніх професорів. Я вирощую майбутніх президентів, майбутніх депутатів, щоб не ті, хто сидять там, сиділи, а мої діточки, в яких я вкладаю. Розумієте, велика ідея? Давайте скажу так. Будівельник. Він може просто ложити роботу, просто ложити там плитку, просто там шпаклювати. Він може реалізувати той дар і талант, він може робити це в задоволення. Бо це те, що йому подобається, це те, що талант йому Бог дав, і він робить так, щоб йому самому сподобалось.
А він може зробити так, щоб те, що він зробив, велика ідея, щоб в цьому домі, де я зробив, я буду робити з молитвою, з радістю, щоб люди вони дивилися на це і відчували радість. Я дарую радість людям, моя велика ідея. Люди зайдуть в цю кімнату, і вони скажуть, як гарно зроблено, і Богові слава буде за моє діло. Продовжувати чи ні? Лікарів не трогаємо, да? Я недавно прочитав таку фразу. Студенти медуніверситетів, учитесь, пожалуйста. Пожалуйста, учитесь. Не чіпаємо лікарів наших, хай Бог благословить лікарів. Чудово ж таки, кому погано стало? Мій тато лікар, другу половину свого дитинства, окрім учительської, я провів в кабінеті свого тата і в медичних закладах. Тоже надивився, хай Бог благословить нашу медицину. Ви розумієте, велика ідея. Є класична притча, я люблю її приводити завжди. Люди кладуть цеглу, проходять прохожі і задають запитання, що ти робиш? Один каже, ти що не бачиш? Я гроші заробляю, кирпіч ложу. Мені дітей кормити треба. Правильно? Правильно, але це найнижчий рівень. Другий кладе цеглу. Він проходить, каже, то саме приміщення. Каже, що ти робиш? Каже, ти що не бачиш? Я цеглу кладу. Я кладу цеглу. Буде стіна. Певно, вже людині подобається те, що він робить. Це його дар, це його талант, це його покликання, давайте скажемо так. Третій кладе цеглу. То каже, що ти робиш? Він каже, ти що не бачиш? Я храм будую. Велика ідея. Ви улавлюєте, браття, сестри, про що я говорю? Я хочу задати питання. Знайди велику ідею того, в чому ти робиш. Не роби просто, аби зробити. Написано, не як чоловіка угодники. Не раді того, що тобі сказали це зробити. Не раді того, що тобі гроші треба заробити. Даже не раді того, що ти себе реалізував. Знайди велику ідею. Для чого ти це робиш? Яке покликання твоє? Зроби це так написано, як для Христа. Як для Христа, щоб Христу це сподобалось. Знаєте, як одному кухарю сказали? А ти сам би з'їв то, чим людей кормив. От зроби так, щоб людина торкнулася того, що ти робиш. Сказала, ну слава Богу. Я якийсь час, ладно, не буду конкретно казати, а можна конкретно. Якийсь час я з деякими працівниками, які робили відеопродукцію, да, деяку, я мав справу, і я завжди, один принцип мене. Не показуй мені до тих пір, доки, як керівникові, не показуй мені до тих пір, доки тобі не подобається. От тобі самому сподобалось те, що ти зробив? Ну тобі подобається? Подобається. От тоді можеш мені показувати. Но до тих пір, доки тобі самому, от тобі самому сподобалося те, що ти зробив, тоді можеш показувати. Ви скажете, в мене нема керівника. Твій заказчик – твій керівник, клієнт – твій керівник. Якщо ти не, тебе нема прямо керівника. Клієнт – твій керівник. Зроби так, щоб тобі самому сподобалось, щоб Господу сподобалось. Щоб Господь подивився і сказав, алілуя. Ні, ну не перевелись хороші люди на землі, а? Є все-таки надіжні люди, які зроблять задоволення. І роблячи від душі, написано, робіть, ісполняє волю Божу. Тепер дивіться, ще раз, шостий вірш. Не з відомою тільки услужливістю, як чоловікоугодники, но як раби Христові, ісполняє, що ісполняє? Волю Божою. Ти не просто працюєш. Ти що робиш на роботі? Я ісполняю волю Божою. Зловіть ще раз цю думку. 40% часу ми проводимо на роботі. Якщо ми на роботі не будемо виконувати волю Божу, то що виходить? Ми 40% часу не виконуємо волю Божу? Ви уявляєте, який проміжок часу? Що тільки вечора віддавати для волі Божої? Хоча б вечора. На роботі виконай волю Божу. І далі написано, волю Божу від душі. І сьомий, служа з усердієм, буквально старательністю, як Господу, а не як чоловіка. Браття, сестри, дай Боже, що ми це зловили. Дивіться, тепер декілька ще думок, і ми вже йдемо до завершення. Я хотів би, щоб це сьогодні просто якісь речі перевернуло в нашій голові. Як я сказав, рабський менталітет. Тільки гроші нас цікавлять, тільки гроші. Це добре, але це ще не все. Мені подобається фраза швейцарських кальвіністів. Я коли прийшов на роботу, перша моя посада була, я був журналістом, і я працював в інформаційному агентстві. Мені просто Бог благословив, я попав в одне з трьох кращих інформаційних агентств в Україні. Я працював там репортером, під керівництвом досвідчених, хороших журналістів. І в мене, навіть коли я працював журналістом, у мене була велика ідея. Перше, я працював, бо мені треба були гроші. Це було перше. Ну, скажу вам чесно, я це те, що я зараз говорю, я так живу. І я так жив, ще коли не в церкві працював, а коли працював там. У мене була велика ідея. У мене була ідея. Я став журналістом.
Да, мені потрібні гроші, але це ще не все. Да, це реалізовує мої дари і таланти, але це ще не все. У мене була велика ідея. Я став журналістом, щоб говорити людям правду. От велика ідея була. Я журналіст, бо я хочу, щоб люди знали правду. І через це журналісти теж є різні. Кажуть, що це друга дрівніша професія на землі. Після першої не скажу якої. Теж є різні. Так от ті, в кого нема великої ідеї, великої цілі немає, вони переходять, да, і починається, скільки? Ні, ну, я не продаюсь. А за стільки? Ну, ми знаємо, в який ми час живемо. Але є сьогодні журналісти. Недавно з двох дуже серйозних видань в Україні з кожного більше 20 журналістів звільнилися через те, що вони зрозуміли, що на них може бути чинитися тиск, і вони не зможуть реалізувати велику ідею. Ідейні люди, послухайте, вони будуть працювати, навіть коли... От дивіться, пастир Філіп, мені так подобається те, що він говорить. Він каже, якщо навіть я не буду отримувати ні копійки за те, що я роблю, я сам готовий платити гроші, бо те, що я роблю, для мене настільки цінно, це моє покликання. Розумієте? Якщо навіть я буду готовий платити за гроші, оце велика ідея. Я не просто не за гроші це роблю, я це готовий робити, навіть якщо все перестане. Оце ідейні люди. Найсильніші люди – це ідейні люди, які працюють ради якоїсь великої ідеї. І в результаті, а що виходить в результаті? В результаті цих людей Бог потім і благословляє. І коли людина працює за ідею, то потім люди, які бачать, що вона працює за ідею, рек для Господа, вона робиться якісно, в неї підвищується її зарплата, і це помічають. А навіть якщо люди це не помічають, то Бог це помічає і починає піднімати цю людину. Добре, ми вже завершуємо, але останнє, як я сказав, декілька думок. Дивіться швейцарських кальвіністів. Я прочитав його в свій один із перших робочих днів, коли тільки прийшов на роботу. І він мене настільки запав мені в серце, як вони мислили. Кальвін вів це на території Швейцарії одразу після реформації, це було десь там приблизно 400 років назад, і він говорив так. Ми, я зачитаю, ми будемо працювати на будь-якій роботі. Ми будемо працювати як для Господа. А якщо нам за це ще й заплатять гроші, тепер ще раз, не поняли. Ми будемо працювати як для Господа. Но якщо нам за це ще заплатять гроші, то ми приймемо їх як незаслужене Боже благословення. Переворот українських мозгів. Все, Швейцарія нічого не розуміє. Оце з цього почалася Швейцарія. Країна, яка сьогодні, не входячи, до речі, до Європейського Союзу, процвітає і в самому центрі Європи перебуваючи, вони не потребують Європейського Союзу і живуть собі нормально. Ну, я не проти і не за, щоб ви розуміли. Але от Швейцарія. Ну, Господи, просто як задорно американці ось зараз варять. Ну, тупі швейцарці, розумієте? Що вони розуміють? А вони прийняли рішення. Ми працюємо як для Господа. А гроші восприймаємо не як должне воздаяння за мої труди тяжелі, а як благословення від Господа. І ви знаєте, я почав це практикувати. Коли я тільки... Я з життя розказую. Як я тільки став працівником, журналістом, я почав це практикувати. І коли мені дали першу зарплату, я взяв ці гроші. Знаєте, як тяжко було? Я взяв ці гроші. Кажу, Господі, це не я заробив, а це ти мені рішив оказати таку милость. Що кроме того, що я робив те, що мені подобається, кроме того, що я реалізував свої дари і таланти, кроме того, що я тут, знаючи, що це воля Божа, щоб я був тут, бо я тут можу різним людям святкувати, а ти мені ще за це гроші заплатив. Мало того, що я такий благословений тобою, що я це діло можу робити, а мені ще й гроші за це заплатили. Алілуя! А рядом якийсь раб розкривав конверт і казав, що? Мало! Я тут горбачився тільки за цю. Ви розумієте різницю рабського менталітету і менталітету нормального? Отак, що на цьому побудована Швейцарія. Працюй як для Господа, заплатили, радуйся, наче ти не заробив, а це тебе благословили. Якщо б хоча б чуть-чуть, ну, ладно, вже відносно зарплати не кажу, просто хоча б роби як для Господа, от хоча б цю частину. Слухайте, ми б жили вже в другій країні. Проблема, як раби, не проконтролюєш, зроблять як-небудь і так далі. Три речі, які характеризують, останнє кажу, три речі, які характеризують хорошого працівника. Якість. Браті і сестри, роби, що б ти не робив, зроби так, щоб ти вже не знав, як це краще зробити. Як я сказав, щоб тобі самому сподобалось. Ну, зроби це так, ми в служінні, як правило, це говоримо, для лівітів. В
витренируй, вирепетируй так, що ти вже не знаєш, як це удосконалити. Готуєшся до слова, готуйся так, що ти вже не знаєш, як це краще сказати. Ти працюєш, зроби цю роботу так, що ти вже не знаєш, як це можна краще зробити. По максимальному, найвища планка якості. Я чув історію про одного чоловіка. Він був такий, знаєте, перебивався там води на воду, такий бідолаха був, і в нього нічого не вийшло. Але він був будівельник сам по собі, він був прорабом, але ну, таким ну, невдахою був. Це в Америці було, це Джоел Остін розказував цю історію. І до нього його друг дзвонить, а друг дуже багатий. Він дзвонить до нього. Я не пам'ятаю, чи вони в дитинстві разом росли десь поруч. І один вибився в люди, а другий залишився таким, ну, таким невдахою залишився. І той дзвонить йому і каже, слухай, в мене є для тебе класна робота, я даю тобі об'єкт. Я тобі даю побудувати будинок з нуля. Бюджет – 300 тисяч доларів. З нуля ти будуєш будинок – 300 тисяч доларів. Зроби мені, я тобі даю заказ, у тебе буде робота, для твоїх бригад буде робота, все супер, роби. Той береться, починає будувати. І по ходу, коли він будує, він починає хитрити. Це реальна історія. І він знаходить спосіб зекономити 20 тисяч доларів на матеріалах, на тому, щоб зробити трошки менш якісно. Десь продешевий, десь так. І в результаті, будуючи цей будинок, він робить його таким чином, що 20 тисяч осідає в нього в карманах, окрім всього. Тобто вартість цього, він бере ці 300 тисяч, але вартість, виходить, 280, 20 тисяч осідає в карманах. Він думає, та якось терпиться, та ніхто не побачить, та ніхто не замітить, та ніхто ні то, ні то, ні то. Якість. Яким же було величезним його здивування, коли після того, як вже об'єкт був зданий, навіть при цих таких невидимих речах, які були зроблені неякісно, але їх, так сказати, зразу, може, і не помітиш. Може, тільки через роки себе проявлять. А вже через роки його і слід простив. Коли цей хазяїн приїхав, подивився об'єкт, каже, ну що, ти зробив? Каже, так, от дивися, все зроблено. Він каже, знаєш, мало того, що я тобі заплатив за цю роботу, я хочу, щоб ти знав, це Бог положив мені на серце, щоб я подарив тобі дім, який ти сам для себе построїш. В результаті, впродовж якогось часу, почали вилазити оці всі недоділки, почали вилазити оці всі, десь там стіна крива пішла, тріщина, там то, почало вилазити. І Джоел Остін розказував, каже, цей чоловік потратив на переробку всього, що зроблено від початку неправильно, 40 тисяч доларів. Скупий платить двічі. А халтурщик, ти б собі зробив би так, а якби він, о, якби я знав. Так не собі, а Біблія каже, роби не так, як собі навіть, а роби як кому, як Господу. Так, наче Христос буде тут жити. Так, наче Христос буде цим користуватися. Так, наче Христос візьме в руки твій звіт бухгалтерський. Так, наче Христос буде цим користуватися. Друге, якість, друге, сроки. Це взагалі, це страшна штука для українців. Я віддав, от можна розказати чи ні? Мені треба було, у мене попередня машина був Ланос. Я віддав одному брату перекрасити бампер, капот і замалювати п'ятнишко на дверці. Там була царапінка, просто в тон замалювати його. В результаті брат сказав, що зробить це мені, ну, ладно, не буду, ладно, буду казати так, як є. Брат сказав, що зробить мені за тиждень, віддав через два. Я подумав, лучше б ти сказав, що зробиш за два, а віддав за півтора. Нарушив сроки. Покрасив бампер один і другий не в тон, щоб видно. А мені треба було просто продати машину, переробити, підлатати і продати. Покрасив не в тон. А пляму, оцю царапинку, що була в мене на боку, просто закрасив краскою, теж не в тон. Просто така пляма в мене. Слухайте, я як побачив, я тако стояв і думав, що сказати? Може, лучше на язиках помолитися зразу? От. Біля цієї машини. Ладно, там, ну, бампер один не в тон, другий не в тон, з капотом не в тон. Ну, ця пляма. Я говорю, а що ти зробив? Ну, ти ж сказав закрасити. Я говорю, подожди, а ти що не бачиш, що це, ну, що видно, що просто, ну, як зеленкою замазано. Просто це світло-сіра краска, а це чуть-чуть темніша краска. Ну, тут, як вів, так зробив все. Нарушив сроки, зробив неякісно. Я думаю, Господі, от, я вже мовчу про те, що ти ж пастирю робив. То ж худше антиреклами ти ж не міг собі зробити. І кращої реклами, до речі. Я думаю, Боже, я
Скажу зразу, чи я йому заплатив? Так, заплатив. Скільки? За стільки договарював, скільки заплатив. Розстроєний, сів, туаламся, поїхав. Кажу, товариша одного запитую, кажу, де перекрасити можна? Треба все переробляти, повністю все. Треба переробляти. Він каже, ти знаєш, є трохи дорожче, ну зробить нормально. Їду, каже, ну, їду, думаю, ну, раз так, господи, просто брат, свіжий, так зробив мені, на що? Не з нашої помісної, щоб вам легше стало, видихніть, все, не з нашої помісної. Їду, коротше, взагалі до чоловіка невіруючого їду. Заганяю цю машину. Кажу, скільки? Ну вже скільки скажеш, стільки буде. Крась, тільки, щоб цього лиха не було. Щоб це я не дивився і не переживав ні нічого. Чоловік, тепер слухайте, чоловік. Сказав, що буде готове за тиждень, віддав за 3 дні. Наоборот, розумієте? Сказав, що буде готове за тиждень, той сказав теж, що за тиждень, віддав через 2 неділі. Сказав, що за тиждень, віддав через 3 дні. Після першого я сів у машину, і в мене коврики внизу були виліпані краскою. Тобто він десь в чоботах, в яких красив, сідав туди, там заводив, переганяв машину. Виліпано було. Після цього я сів в салон, салон був попилісошений. Тобто мало того, що він зробив роботу, він попилісосив мій салон. Я кажу, на що ти пилісосив? Кажу, ну як я клієнту отдам машину? От настроєння улучшили зразу. Він каже, тепер дивись, я дивлюсь на роботу, дивлюся, мало того, що перекрасив, геть в тон попав, мало того, що вирівняв, оце вирівняв, що не видно тієї плями. У мене ще була на другій дверці, я не просив, там була теж нащербинка. Він її вирівняв і закрасив повністю. Я кажу, оце що? А це подарок від фірми. Браття, сестри, ну, далі не буду продовжувати. Оказалося, потім вже, як оказалося, що він теж віруючий. Вже, як оказалося пізніше. Я так подумав, от 2 брата. От, чо бідний? От скажіть, чо бідний? Бо трудолюбивий, правда? Чо багатий? І, звичайно, тепер, якщо мене хтось питає, тільки це я не в цілях реклами. Я, так, це було давно, це було вже, я не знаю, рік чи півтора вже пройшло. Тепер, якщо мене спитають, де, до кого, я скажу, кого я порекомендую? Я, до речі, я не злословив першого, я нікому нічого поганого не говорив, і, ну, якби не відбивав клієнтів. Ну, я думаю, ну, якби ти зробив нормально, ну, та я б хвастався цим. Я сказав, дивіться, я б сказав, ну, якість і сроки. І знаєте, що ще? Сервіс. Знаєте, що таке сервіс? З чого сервіс починається? Вже все, закінчую. Вже, я розумію, що в декого вже внутрі, вбить мене готові за ці розкази. Потерпіть ще трохи. Все ще раз буде молітвене, помолитись, покаяти, все нормально буде. А поки ще потерпіть розбор слова. Сервіс. Що таке сервіс? Як для Господа це означає також з улибкою. От що починається сервіс? З посмішки. Просто з посмішки. Хтось сказав, що контракт, над яким працювали, вся компанія працювала 2 роки, може іспортити одна секретарша, яка сказала «Алло!» Просто позвонили. Вчать людей, вчать навіть на телефоні дзвінків. В серйозних компаніях вчать відповідати з посмішкою. А чого? А ти тільки говориш, а людина буде відчувати в тебе голос другий, як ти посміхаєшся. Приймаєш «Алло!» Все, далі. Я вже мовчу, коли людину лицем до лиця ти зустрів. Просто посмішка. Просто посмішка. Не знаєте, не як в притчі про цього водителя. Їздить водитель, возить шефа. Хмурий такий, ви знаєте, напевно, хмурий такий, розстроєний. Каже, що таке? Ну, чого ти такий хмурий? Ну, чого ти? Ну, то улибнися. Чого ти такий хмурий? А що, значить, в мене проблеми такі, значить, там, жити нема, де то. Той подумав, ну, треба допомогти йому, ну, треба допомогти водителю. Поміг йому квартиру отримати. Все, ти вже знов хмурий їздить. Говорю, подожди, ти вже ж в квартирі живеш. А що? Да, це, а от у вас є машина, я вас вожу, а в мене нема. Ну, хорошо, думаю, ну, треба допомогти. Хороший ж парень. Поміг йому на машину. Їздить знов хмурий. А що? Ну, кажу, ну що таке, ну що в тебе опять? А що? Жінка пиляє, жінка боліє. Ну, на лікарство жінці поміг. Коротше, в кінці кінців, вже все, що можна було помогти тому водителю, вже поміг. Опять їздить, знов кисла морда. Вибачте, кисла морда просто. Їздить опять, каже, ну що тобі опять не вистачає? Каже, оце б ще мене хто возив. Оце раб, розумієте? Скільки надай, мало. А ні, щоб з посмішкою. Послухайте, людина, яка посміхається, в неї завжди буде друге ставлення. Ніколи не робщи на роботі. Якщо ти робщиш на роботі, ти рано чи пізно вилетиш з цієї роботи.
рано чи пізно стіни мають вуха, донесуть твоєму начальнику, що ти на нього роптав. В кінці кінців, ті, з ким ти балакаєш, потім будуть балакати про тебе з твоїм начальником. Откуда знаю? Бачив. Не раз. Не робщи, роби з улибкою. Не можеш видави себе. Постарайся. Ви бачили, як наші танці морям як танцює? Ждуємо, ти так весело, коли вони танцюють, що вони улибаються. Їх навчили танцювати з улибками. І так само зроби якісно, вчасно. Краще зроби, скажи, довше, зроби раніше. І зроби так, щоб людина прийшла і було приємно, і хотілося другий раз до тебе звернутися. Браті і сестри, оце називається, тепер закінчую і читаю останній раз. Оце називається. Раби, повинуйтесь господам своїм по плоті, со страхом і трепетом, в простоті серця вашого, як Христу, не з видимою тільки услужливістю, як чоловікоугодники, но як раби Христові, исполняя волю Божию от души, служа с усердием, как Господу, а не как человеком, зная, что каждый получит от Господа по мере добра, которое он сделал, раб или свободный. И останнє, що я хочу сказати, вже геть останнє. Я просто не можу цього опустити. Якщо ти будеш так працювати, то мало того, що люди це замітять, Бог це замітить. І навіть якщо люди не замітять, то Бог тебе винагородить обов'язково. Може, шеф тебе в рідіна попадеться. Може, заказчик противний. Ти старався, як міг, він все одно тобі нерви тріпав. Но Бог замітить твоє старання. Біблія говорить нам історію Іакова. Іаков трудився для Лавана. Лаван був противнішим чоловіком. Тест йому, хай Бог милує. А він ще йому дважди тест був. Представляєте, що це означало? Він же ж здивався над ним. Награду 7 раз міняв. 7 перекручував туди-сюди, туди-сюди. А як в рубові, як для Господа. І стада росли, і стада умножалися. Скажіть, чи остався Іаков в програші? Іаков робив навіть більше, як від нього требували. І Бог це побачив. А я подумав, Господі, а звідки в Іакова такий характер? То ж теж не сахар чоловік. Характер в нього не найприємний. То ти що фрукт. Звідки такий характер? Звідки таке ставлення до роботи? Іменно до роботи ставлення було безукорізнене. Звідки таке? І побачив, Бог мені показав Ревека, мама Іакова. Пам'ятаєте, коли прийшов раб, це на сватах постійно це місце читаю, раб прийшов Авраама, зупинився біля колодязя і каже, яку дівчину візьму жінки Ісааку? Ту, Господи, хай буде такий знак, яка вийде і скаже, я скажу, дай мені напитися, а вона скаже, не тільки тобі дам, а верблюдів твоїх всіх напою. Один верблюд п'є 40 літрів за раз. Там було 10 верблюдів. Яка нормальна дівчина согласиться носити 400 літрів води? Непонятно, кому хто прийшов на дорогу. Нормальна не согласиться, а благословена согласиться. Сама визвалася. Звідки в Іакова таке було серце до роботи? Щоб вредний начальник, а він робив як для Господа, від мами перейшло. Знаєш, що я хочу сказати? Мало того, якщо ти будеш якісно виконувати свою роботу, ти будеш благословений, і діти твої будуть благословені. Воно передасться, вони приймуть, вони побачать ставлення це. Браття і сестри, що я хотів би, щоб ми зараз зробили? Давайте ми встанемо перед Богом. Я зупинився на цьому трошки довше, як хотів, але старався від душі, як для Господа. Я хотів би, щоб ми звершили молитву. Остання молитва нашого служіння сьогодні. Перше, я хочу, щоб ми могли покаятися. Я хочу покаятися. Я, при тому, що я розказую так, як треба, і принципи, я вже починав працювати, навіть будучи на роботі, от недавно виповнилося, що я вже 10 років, як я працюю на будь-якій посаді, іде мого робочого стажу. Але, признатися чесно, якщо подивитися чесно, і мені є за що покаятися, я думаю, і кожному з нас, за ті речі, де робив не як для Господа, не от душі, а просто, щоб от стали. Надо вам? Получити. Просто раді того, щоб, так сказати, фінанси якісь були, раді куска хліба, просто, тупо, не вдумуючись. І таке буває, думаю, у нас усіх. Покайтеся за неправильне ставлення. Друге, попросити у Господа правильного ставлення. І так хотів би, щоб кожен із нас, він мав славу доброго працівника, славу найкращого спеціаліста в своїй сфері. Це можуть тільки люди, в яких в серці є
це відкриття, робити як для Господа. І останнє, щоб ми всі могли з вами благословити свою роботу. Ото, що ти робиш, благослови його від душі. А ти ми помолимося. Отець, ми молимося зараз во ім'я Ісуса. І моя молитва сьогодні, Господи, перша молитва. Я знаю, що все починається з покаяння. Моя молитва, Господи, щоб ти міг простити нас. Щоб ми могли покаятися щиро і сказати, Боже, помилуй і прости. Де ми робили неякісно? Де ми робили просто заради того, щоб нас відчепилися, просто заради того, щоб було, просто заради того, щоб нам заплатили і все. І ми не вкладали серце в те, що робили. І ми не вкладали душі в це. Ми не робили як для тебе, а робили як для людей, а може інколи навіть гірше, як для людей. Навіть як для себе не робили. Прости нам, Господи. Я прошу, Господь, онови мислення наше, щоб ми могли мати правильне ставлення до своєї роботи. Щоб ми могли працювати від душі і як для Господа. Від всього серця працювати. Від всього єства свого, Господи. Не просто ради того, щоб заробити, хоча це важливо. Не просто ради того, навіть, щоб реалізувати себе. А працювати ради того, що це має воля Божа виконатися на моєму робочому місці. І я маю зробити так, щоб ім'я Боже прославилося через мене. Я прошу, Господь, благослови наші робочі місця. Там, де працюють члени Церкви Спасіння, хай ім'я Твоє прославляється. Те, чого торкнуться руки наші, як сказано у Слові Твоєму, що Ти благословиш працю наших рук, да буде благословена во ім'я Ісуса. Да процвітає наша робота на наших робочих місцях. Да буде успіх у наших справах. Да прийдуть нові ідеї, да прийдуть нові відкриття, да прийде розуміння, як зробити роботу краще. Хай прийде працелюбність і старання. Хай прийде це, Господи. І хай Господь через нас і в нас Твоє ім'я прославиться. Дякую Тобі, Боже, за це слово, непросте, але важливе. Дякую за те, що Ти дав мені можливість поділитися тим, що сказано в Твоєму слові, що було в моєму серці. І благословляй іменем Твоїм Твою церкву, Твій народ, в ім'я Господа Ісуса Христа. Амінь. Отче наш, сущий на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний подавай нам на кожний день. І прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство, і сила, і слава по віки. Амінь. Потисніть руку кільком людям поруч із собою, скажіть слова благословення. Хай Бог буде з нами, з миром Божим.